Апеляцію адвокатів на арешт Юлії Кузьменко розглядає апеляційний суд Києва. На литовищі Борисполя привітали 15-мільйонного пасажира. А в столиці показали аніма-фільми про кібербулінг. Усі деталі у випуску столичних новин у студії Лілія Гулей. Вітаю. У ці хвилини, отже, розглядають апеляцію на арешт Юлії Кузьменко, лікарки і волонтерки, яку підозрюють у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Засідання у п'ятницю не відбулося, бо не прийшов прокурор. Сьогодні ж адвокати наводили докази того, що Юлія Кузьменко познайомилась з Андрієм Антоненком після того, як його дружину і дитину збила машина у 2016 році. Юлія була випадковим свідком ДТП. Вони зустрілися тоді лише один раз, поговорили про ДТП, а потім ще раз зустрілися вже випадково. І це були усі зустрічі до вбивства Шеремета. Яну Дугар, ні Антоненко, ні Кузьменко на той момент не знали взагалі, наголошував на засіданні адвокат. За ходом засідання стежить наша знімальна група, і в подробиці будемо мати вже до наступних випусках новин. Обмін полоненими відбудеться до кінця року. Контактній групі з питань Донбасу вдалося домовитись про звільнення бранців. Конференція з російською стороною проходила через скайп-зв'язок. Поки що остаточних списків немає, тому у контактній групі просять не маніпулювати інформацією та не вірити чуткам. Це величезне щастя, принаймні для мене, тому що ми зможемо нарешті забрати з незаконного утримання під вартою тих наших хлопців, яких не змогли забрати в грудні 2017 року. Тих наших хлопців, які протягом вже 4 років після Іловайську, після Дебальцевого знаходились в полоні і які протягом 4 років не мали можливості навіть поспілкуватися з своїми сім'ями. Понад сотню ДТП лише за минулу добу сталося у столиці, повідомили у поліції Києва. Травмувались 16 людей, загинули 2 велосипедистів. А загалом за минулий тиждень в аваріях постраждали 44 людини і зафіксували майже 1000 дорожніх пригод. Понад 13 мільйонів гривень повернули киянам за неякісні послуги. Протягом року житлово-комунальна інспекція столиці обстежила понад 500 житлових будинків на основі скарг споживачів. У результаті під кінець року людям зробили перерахунок і повернули гроші. Про це повідомив начальник управління самоврядного контролю Станіслав Москалевський. У Києві триває демонтаж конструкції з рекламою грального бізнесу. Уже знесли понад 70 незаконних бордів та вивісок. У КМДА навіть створили топ-трійку закладів з найгіршою зовнішньою рекламою. Перше місце у лотерей, на другій сходинці – аптеки, на третій – ломбарди. Враховували такі критерії, як незаконність вивіски, зіпсований фасад та нехтування правилами міста. Кібербулінг – як я перестав бути жертвою. У столиці презентували документальні анімаційні фільми, спрямовані допомогти підліткам подолати проблему цькування у мережі. Ролики створили для фестивалю документального кіно про права людини «DocuDays.ua». Попередньо серед учнів провели конкурс реальних історій про подолання кібербулінгу, які і стали сюжетами фільмів. Христина Срібняк продовжить. Реальні історії героїв про види кібербулінгу, з якими зіткнулись підлітки, та як їх можна подолати, автори виклали у найпростішій та доступній формі – 2-хвилинних анімаційних роликах, аби зрозуміли і діти, які є хоч і не єдиною, але найвразливішою до цькування аудиторією. Тому що вони найбільше проводять часу в інтернеті, але при цьому найменше звертаються до старших людей, або досвідченіших людей, або до експертів по допомогу, якщо щось трапляється в інтернеті. Коли ви дивитесь на екран і розумієте, що все це реально відбувалось в житті, то у вас інше ставлення до картинки, аніж до зрежисованої. Прототипом одного з героїв короткометражок став 16-річний Дмитро. Каже, що раніше засмучувався від негативних дописів в мережі, але з часом зумів це подолати. Щодня в інтернеті хлопець проводить щонайменше по 5 годин. Каже, що з допомогою різних платформ і ресурсів реалізує свої таланти. Пише та викладає в мережу музику, а також монтує відео. Раніше в мене був YouTube-канал, і я займався ним 2 роки, але я психологічно не був тоді крепким і із-за хейту, і із-за однолітків, однокласників, які мене цькували, я просто його удалив.
Пригнічений настрій, небажання спілкуватися з людьми, депресивні стани та навіть спроби самогубства. До таких наслідків іноді може призводити кібербулінг. В останні ж десятиліття проблема цькування в мережі набуває все більших масштабів через стрімкий розвиток соціальних медіа та платформ. Дитина внаслідок цькування відчуває себе нікчемною, ні на що не здатною, і ще й уявляє, що це буде завжди, то це страшне. Вони ще не мають тої життєвої мудрості, яку набувають дорослі, що все скінчається. Тому дорослі мають завчасно попіклуватися про безпеку дитини в інтернеті і сформувати в неї основи поведінки в мережі. Почати можна хоча б з перегляду таких анімаційних роликів, які доступні для вільного завантаження на сайті фестивалю DocuDays.ua. Христина Срібняк, Євген Степанов, телеканал Київ. 15-мільйонним пасажиром Бориспільського аеропорту став 10-річний школяр. Саме його документи потрапили до рук прикордонників під ювілейним числом. Арсеній Смоляр разом з сестрою летів до Астани, і для нього привітання стали несподіванкою. Крім подарункового ваучера на один безкоштовний політ, брендовану продукцію аеропорту та пауербанк до телефону, хлопчик дізнався, що летітиме бізнес-класом, а ще посмакував тортом. Столиця України підкорює нові і нові серця туристів. І це не випадковість, а титанічна праця. Найкращих столичних представників туристичної сфери нагородили напередодні на щорічній церемонії «Київ Tourism Awards». Номінацій було 12. Переможців обирали у два етапи. Спершу було онлайн-голосування на сайті конкурсу, а на другому етапі оцінювали вже члени журі. За останні роки рівень туристичної привабливості Києва стрімко зріс. Цьому посприяло підвищення рівня готельного обслуговування, відкриття нових цікавих напрямків, зокрема медичного туризму, що має особливий попит в арабських країнах. А ще бюджет міста наповнився за рахунок боротьби з нелегальними гостелами, гроші з яких пішли на розбудову інфраструктури міста. В місті Києві є постійний приток туристів. Сьогодні це вже більше ніж 4 мільйони, коли 5 років тому це був 1 мільйон туристів. І ми вперше в цьому році зібрали більше ніж 60 мільйонів податків туристичного збору. Тобто фактично, не дивлячись на ситуацію в Україні, Київ є привабливий для туристів. Це говорить про те, що міська влада максимально робить комфортне місто для того, щоб туристи приїздили, відкриваючи нові локації, власне, створюючи транспортну інфраструктуру. Сьогодні вперше була номінація «Кращий заклад харчування», який відвідують туристами. І Клопотенко, який займав це, він випускник мого вуза. І я горжусь цим. Ми 9 місяців працюємо в закладі. Кожного дня робимо його краще, краще, краще. І ти навіть ніколи, я навіть не думав про ніякі нагороди, ні про що. Тут ти сказав, що прийди, ти був номінований, я був в шоці. А потім я зрозумів, що ми в TripAdvisor на п'ятому місці, серед 2000 ресторанів Києва, ми дійшли на п'яте місце за 9 місяців. Це, ну, мабуть, є, ну, найкращий результат. Святвечір сьогодні у всіх, хто відзначає Різдво 25 грудня за Григоріанським та Новоюліанським календарями. І це останній день 4-тижневого посту, який передує святом. Прийнято сповідуватися, бо ж Різдво потрібно зустрічати тільки з чистою душею. За традиціями, перед святковою вечерею сім'я обов'язково молиться і по старшинству переламують обладку – різдвяний пісний хліб. На столі мають бути 12 пісних страв. Спочатку батько родини молиться, або ж хтось інший з родини. Пізніше читається уривок Святого Писання, який зображує момент народження Ісуса Христа. Пізніше співається колядка і, відповідно, вже тоді береться ось цей хліб, оплатку, так, і ділиться, власне, з кожним членом родини, говорячи, що бажає на час Різдва Христового, і також просить вибачення за, можливо, якісь моменти, які були негаразд. У новорічну ніч громадський наземний транспорт працюватиме довше за метро, а фунікулер – взагалі цілодобово. Дізнатись детальний розклад роботи можна на сайті «Київпастрансу». Підприємство звертає увагу, що рух тролейбусів, які курсують до Майдану Незалежності, змінять 31 грудня, 1 та 7 січня. Тролейбус номер 6 курсуватиме від Мінського масиву до станції метро Лук'янівська, а 16 та 18 доправлятимуть пасажирів лише до Повітрофлотського шляхопроводу. У центр не заїжджатимуть. Такі події. Далі новини спорту, а наступний випуск СТН дивіться о 17:00.
На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко повідомив, що на збірну України після виходу до фінальної частини Євро-2020 очікує рекордна премія. Гроші футболістам виплатять у січні. Так само, як ми заплатили команді Олександра Петракова, так ми на початку року заплатимо гравцям, тренерам національної команди. І запланована сума також буде рекордною, сказав Павелко. Нагадаємо, минулого тижня збірна Ю-20, що виграла чемпіонат світу, отримала мільйон доларів від УАФ. Національна збірна достроково оформила путівку на Євро-2020 з першого місця. Проблема з відсутністю фінансування олімпійського спорту, про яку заявили низка федерацій минулого тижня, ліквідована. Як відомо, федерації хокею, регбі, баскетболу, легкої атлетики били на сполох щодо загрози зриву підготовки олімпійців до ігор у Токіо, бо Міністерство спорту не перераховує грошей. Лист підписали керівники федерації, учасники експерименту Міністерства спорту, яким гроші на потреби виділяли напряму з казни. Сьогодні заступник міністра Володимир Шумілін під час прес-сніданку заявив про те, що питання можна знімати з порядку денного. Це місяці 438 мільйонів об'єм фінансування спорту по Міністерству спорту. На 17 число об'єм виникнення боргів був около 90 мільйонів. Сьогодні, вот на сьогоднішнє утро, 10 мільйонів осталось не, ну, скажем так, вот проблемного долга. Я думаю, що ми сьогодні максимум четверг просто закроем, в принципе. Есть рабочий режим работы, который можно решать, наверное, ну, по-разному. Можно через открытые письма, а можно через рабочие встречи. Ну, кто как реагирует. То хочу сказать, что автором документа, регламента и эксперимента были те люди, которые сейчас больше всего говорят о том, что не платят. Киянка Дар'я Снігур, яка минулого літа виграла юніорський Вимблдон, продовжує стрімко підніматися сходинками дорослого тенісного рейтингу. Слідом за участю у 100-тисячнику у Китаї, Дар'я вийшла до фіналу 100-тисячника в Об'єднаних Арабських Еміратах. Успішний виступ на ньому підкинув киянку у світовій табелі про ранги з 311 на 237 сходинку. І це за якийсь місяць перебування у дорослому турі. Снігур стала восьмою ракеткою України і увійшла до зони турнірів серії «Гренслему». Відтак, 2020-го вже може відбутися її дебют на найвищому тенісному рівні. Якщо точніше, на чемпіонаті Франції Ролан-Гаросі. На той час Снігур виповниться 18. Даша зізналася, що головним джерелом натхнення на сьогодні для неї є батько. Папа, він завжди мене вдохновляв, всю мою кар'єру вдохновляє. Папа одразу вирішив, що теніс. Я буду до того часу, поки вона мені не скаже, що досить. Якщо мені скажуть через місяць, через два, що досить, я відійду в сторону і буду тільки радуватись. Що ж, на цьому у мене усе. А ефір телеканалу «Київ» триває, і його продовжить програма «СТН Панорама». І ведучі Слава Соломка, Людмила Пастушок. Вітаю вас, друзі. Що цікавого у вас? Доброго дня. Бабине літо вже минуло давно, а ось дідова осінь, який називають, поки що продовжується вже 24 грудня, і невідомо, коли прийде до нас нарешті зима. Ось така тепла погода і в нашій студії. Я бажаю так, щоб у вас ефір був таким самим теплим. А може ви там поговорите про погоду теж? Не тільки про це будемо говорити, будьте з нами.